Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. Сама найвеличніша цінність в цьому є свобода. Найвища свобода – то є свобода від гріха. Цю свободу ми можемо мати лише у Христі. Тому, по-перше, я бажаю вам знайти свою дорогу до Христа, свою дорогу до храму і бути незалежним від гріха. У цей складний час, в якому ми з вами перебуваємо, час випробувань і викликів, як ніколи важливо усвідомити необхідність єдності та любові до ближнього, відкинути чвари та образи. Якщо ми хочемо бачити Україну незалежною, процвітаючою, нам потрібно наполегливо працювати і являти любов Христа від нас до кожного. Нехай Господь береже кожного з нас, і нехай веде Він нас. Нехай Господь береже нас. Амінь.